Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Понад 50 осіб під стінами Тернопільської міськради протестували проти підняття цін за проїзд у громадському транспорті. Молодь, яка страшно байдужа, яка їздить по автобусах, і ніхто не візьме в автобусі квиточка. Пам'ятник Героям Небесної Сотні вартістю 125 тисяч гривень сьогодні відкрили у Бережанах. Ми повинні завжди пам'ятати про них, і вони повинні стати нашою совістю. Фінальні змагання з легкої атлетики серед п'ятикласників Тернополя відбулись у педагогічному університеті. Це було дуже весело, але коли ми вчилися в класі, то це було трохи важче, ніж тут. Понад 50 осіб півтори години пікетували під стінами Тернопільської міськради. Люди протестували проти підняття цін на проїзд і вимагали відставки начальника міського управління транспорту Ігоря Мединського, повідомив організатор акції Олег Синовець. Завершився пікет о 10:30. Представники міської ради до пікетувальників не вийшли. Зараз відбувається сесія міської ради, а під стінами міської ради зібралися люди, які протестують проти підняття тарифів на проїзд. За ту владу нашу страшну, яка байдуже, за наш байдужий народ тернопілян, які сидять нині в хатах, на диванах і дивляться, за ту молодь, яка страшно байдужа, яка їздить по автобусах, і ніхто не візьме в автобусі квиточка. Ми не хочемо когось там загнати в збитки, щось поламати. Взагалі в нас є кінцева така мета – запропонувати нову модель взаємовідносин в міському транспорті міста. Тобто, наприклад, той самий перехід на оплату кілометрів виконаної роботи перевізниками. Не на одного пасажира рахувати, на один кілометр. До речі, деякі перевізники в неофіційних інформаціях навіть не погоджуються працювати по такій моделі. Затримка за органами місцевої влади. Коли була профільна комісія по транспорту, один з депутатів, Тарас Білан, обіцяв, що зареєструє проєкт рішення про звільнення начальника управління транспорту. І ми, власне, очікували, що це рішення буде внесено. Якщо, можливо, воно не буде внесено в порядок денний, то, можливо, з голосу цей депутат подасть, щоб це рішення депутати проголосували. На жаль, ми пішли, поспілкувалися, дізналися, що цього рішення сьогодні не буде вноситись. Ми будемо продовжувати боротися різними напрямками. Це буде від акцій і пікетів під міською радою, на головній площі. Це будуть подальші перерахунки цих тарифів і визначення справжнього пасажиропотоку. Юристи в суд і в судовому порядку намагаються скасувати рішення виконавчого комітету про підвищення тарифів. Депутат Тернопільської міськради Тарас Білан прокоментував, чому не зареєстрував проект про звільнення начальника управління транспорту, про який говорив Олег Синовець. У нас є багато громадських активістів і багато думок, яким чином і що ми маємо робити. Тому я пропоную просто підготувати проект рішення на папері, тобто що люди хочуть, щоб була це консолідована думка, і я даю слово, що я цей проект рішення внесу на черговій сесії міської ради. Такий проект рішення зареєстрований як основа, але фундаменту в особі документів немає. Раз. Друге питання. Моя думка це електронні торги на маршрути, щоб чиновник не міг влізти. Якщо ми це зробимо, то повірте, неважливо, як називається начальник управління, він не зможе впливати на цю ситуацію. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини. Наступне транспортне віче, за словами Олега Синовця, планують 25 листопада на Театральному майдані Тернополя. У Бережанах сьогодні відкрили пам'ятник Героям Небесної Сотні. Встановили його у сквері Устима Голоднюка, що між вулицями Вірменська та Академічна. Висота пам'ятника 5,5 метрів. Його макет зробив художник з Бережан Олег Шупляк. На виготовлення пам'ятника витратили майже 125 тисяч гривень. Це кошти із міського бюджету і волонтерські гроші, повідомив заступник міського голови Бережан Олег Захарків. Відкривають пам'ятник Героям Небесної Сотні під супровід ритмічного бою по металевих бочках.
До скверу Устима Голоднюка прийшли 500 осіб, каже заступник міського голови Бережан Олег Захарків. Люди виконують державний гімн. Викладач Бережанського агротехнічного інституту, в якому навчався герой Небесної Сотні Устим Голоднюк Стефанія Білик, читає свій вірш, присвячений пам'яті загиблого майданівця. І сумління залишиться чистим, лиш безмежна провина за мамину вічну журбу. Ми достойні сини, не бандити і не терористи, наша сотня небесна продовжить свою боротьбу. Право відкрити пам'ятник надали батькові Устима Голоднюка Володимиру Голоднюку, автору макета, заслуженому художнику України Олегу Шупляку, учаснику Євромайдану Петру Кузєву та міському голові Бережан Володимиру Музичці. Пам'ятник героям Небесної Сотні освятили. Люди поклали квіти до пам'ятника і запалили свічки. Небесна Сотня не вмерла. Вона живе. Я хочу, щоб ми завжди, от як ми маємо змінитися, я думаю, що ми просто повинні радитися з тими людьми, які за нас поклали життя. Ми повинні завжди пам'ятати про них, і вони повинні стати нашою совістю. Тоді Україна буде такою, про яку мріяли вони. Заступник міського голови Олег Захарків розповідає, поставити пам'ятник героям Небесної Сотні у Бережанах вирішили 27 березня 2014 року. У місті оголосили конкурс макетів, у ньому взяли участь четверо бережанців. В центрі міста були вивішені такі стенди, де власне на тих стендах люди мали можливість поглянути, подивитися на різноманітні проекти і визначили і провести голосування. Так, по наших приблизних підрахунках, десь 1500 бережанців були визначили власне оцей проект. Автор пам'ятника, заслужений художник України Олег Шупляк. Він займався розробкою проекту безкоштовно. Нижня частина це символізує барикади, гранітну бруківку, і з цієї бруківки, з барикад, проростає паросток нової, щось нове світле. Тобто ця національна ідея, яка довго чекала на те, щоб вирватися назовні. Це, власне, верхня частина, вона також символізує крила Небесної Сотні. Але пам'ятник довершеним виглядає у вечірню пору доби, тому що основний задум – це колона світла, тобто промінь світла, який зринає в небо. І він, власне, символізує чистоту цієї ідеї, чистоту і воїнів світла, Героїв Небесної Сотні, їхні душі, які ринуть у небо. І разом з тим це колона світла, яка тримає небо, про яке говорив Устим Голоднюк, коли він казав, що небо падає. Верхню частину пам'ятника, пластикові крила, виконав майстер з міста Козова Андрій Огірок. Їхня вартість – 60 тисяч гривень. Над нижньою частиною пам'ятника – це металеві конструкції та бруківка – працювали майстри з Бережан. Серед них – Петро Осадца та Володимир Захарків. Загальна вартість пам'ятника героям Небесної Сотні – майже 125 тисяч гривень, каже Олег Захарків. Богдана Сарабун, Юрій Багрій. Новини. Інклюзивний показ мод відбувся у концерт-холі Подоляни у Тернополі. 31 учасник дефілював одязі від тернопільських виробників, який безкоштовно надали для показу. Моделі – учні обласного навчально-реабілітаційного центру і учасники соціальної ініціативи «Єднання поколінь», повідомила організатор заходу Ольга Гордієнко. Детальніше про це у сюжеті Богдана Боденчука. На подіумі дефілює учениця обласного навчально-реабілітаційного центру 15-річна Катерина Кухарчук. У мене був стиль
бізнес-леді і вечірній стиль, в якому зараз я вбрана. Я вперше брала у такому участь. Мені дуже сподобалось, якщо буде можливість, я ще раз себе спробую. Супроводжує 15-річного Артура Ярему 63-річна учасниця єднання поколінь Майя Чарних. Вирішили прийти, допомогти цим діткам, підтримати їх. Емоції це неможливо передати. Це наскільки діти переживали, а ми переживали ще більше, напевно, за них. Ну, діти чудові. Мені з Артуром було дуже комфортно. Він дуже розумний хлопець, дуже послушний такий, дуже хороший хлопчик. Я дуже рада, що я з ним познайомилася. Так, мені сподобалось. Все круто. Я задоволений всім. Мені сподобалось дуже. У мене було, чесно сказати, два стилі. Це вечірній і такий простий. 70-річний тернополян Ігор Маткалюк більше року відвідує соціальну ініціативу «Єднання поклінь». Вирішив долучитись до показу. Супроводжує 14-річну Ольгу Яремчук. Дуже розумна дівчинка. Така моди показувала, дуже все розуміє, щаслива, радісна. І я радий, що я сам прилучився, і наша організація «Єднання поколінь» прилучилася до цієї чудової акції. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, соціальна ініціатива «Єднання поколінь» стартувала 2 жовтня 2017 року. З того часу, що середи і щонеділі у кінопалаці імені Довженка проводять тематичні зустрічі для людей похилого віку, повідомила координатор соціальної ініціативи «Єднання поколінь» Ольга Гордієнко. І на завершення про спорт. Фінал 3-го фестивалю за програмою «Дитяча легка атлетика» відбувся у спортзалі Тернопільського педагогічного університету. Участь у змаганнях взяли 65 класників із 6 шкіл Тернополя. У програмі було 7 естафет. Більше про це Марта Журавель. Це остання естафета «Формула-1». Її потрібно виконувати в парі. Це п'ятикласники Олександр Словак та Емілія Конінкова з 4-ї школи Тернополя. Через фішки, потім через таке маленьке було зігзаг, потім я пригнатися, а потім пригати через бар'єри, взяти кеглю, ну вона не дуже важка, поставити. Це було дуже весело, але коли ми вчилися в класі, то це було трохи важче, ніж тут. Підсумкову естафету виконують учениці 5 класу 10 школи Поліна Тичинська і Дар'я Мачуга. Треба було обійти фішки, обійти, нахилитися і перестрибнути всі як перешкоди, взяти як гантельку і поставити її і пройти по колечку. Естафета була важка, можна сказати, не сильно. Головне, ми одну пропускати можна було. Якось трохи важко було, але водночас і не дуже. Такі змагання у Тернополі проводять втретє. Команда переможців візьме участь у західноукраїнській лізі з ІААФ з елементами легкої атлетики. У програму змагань входять різноманітні естафети з елементами легкої атлетики. Метання, стрибки, біг, естафети. Ми щороку, на кожний рік міняємо випробування у різноманітні, щоб дітям було цікаво. За результатами змагань перше місце виборола команда 24-ї школи Тернополя. Друге – команда школи-ліцею номер 6 імені Назарія Яремчука. Третє місце зайняли учні Тернопільської спеціалізованої школи номер 3. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на каналі ТТБ дивіться о 20:40 і залишайтеся з нами за кілька хвилин в ефірі «Тема дня».